20 липня на території Одеського морського торгівельного порту стався обвал складу. За інформацією ДСНС області, по прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що під час руйнування будівлі під завалами опинилось два чоловіка. Вони деблокували громадянина 1990 року народження. Працівники ДСНС надали постраждалому домедичну допомогу та передали медикам. На жаль, другого чоловіка, громадянина 1993 року народження, рятувальники вилучили без ознак життя. Ймовірна причина руйнування складу – порушення техніки безпеки при будівельних роботах. Обставини події наразі встановлюються.